Підсумки місячної роботи Центру допомоги постраждалим від війни підбили на брифінгу в Ужгородському прес-клубі. Адже більшість питань, з якими звертаються люди, мають юридичний характер. Тому фахівці Національної академії правових наук України та УЖНУ об'єднали зусилля, аби фахово допомагати потребуючим. Дуже важливо, щоб про роботу Центру було максимально висвітлено інформації з однією метою. Щоб ті можливості, які ми намагаємося створити в процесі роботи нашого центру, вони дійшли до адресата, саме до тих зацікавлених осіб, які, на жаль, внаслідок тої агресії, яка відбувається зараз в нашій державі війни, постраждали і тепер потребують допомоги. Основні проблеми і питання, з якими звертаються, такі: не працювали держреєстри, евакуація бізнесу, здійснення судочинства, адже діяльність багатьох інституцій припинена через війну, підтвердження правового статусу, відновлення документів, а також похідні проблеми. У Закарпатті це питання митниці, переміщення товарів і послуг, гуманітарних вантажів через кордони. Оформлення, введення, ввезення, тому що якраз тоді за період березня була така ситуація, що декілька разів мінялася процедура, як ми декларуємо, не декларуємо гуманітарну допомогу. Тобто ми заакцентували увагу перший семінар саме на цьому, тому що була така гостра потреба, зосередились на питаннях цільового використання, відповідальності за ці нецільове використання. Це був присвячений саме перший семінар. Другий семінар ми провели з проблем, пов'язаних з проблемами і змінами, які ми мали місце в трудовому законодавстві. Наступні два – це були окремо проведені про новели і зміни в митному законодавстві, в податковому законодавстві. Міжнародна співпраця – ще один вектор діяльності центру. Мова про юридичний супровід усіх, хто виїхав за кордон, нюанси законодавства країни перебування, а також економічні та соціальні аспекти. Аби надати якісну правову та юридичну підтримку потребуючим, залучена максимальна кількість фахівців. В умовах військово-воєнного стану правова система, вона дуже трансформується активно. Думаю, зрозуміло, що кожен день вносяться зміни в законодавство, зміни у юридичну практику, в судову практику, вона адаптується до тих непростих умов, в яких функціонує зараз держава. І ми бачимо, що проблематика інформування суспільства про ці зміни носить не просто якийсь індивідуальний характер, коли звертаються люди, а є потреба в якихось системних таких висвітлень цих питань. 20-30 звернень у середньому за день приймають фахівці центру. Хоча бувають дні, коли запитів поступає понад півсотні. Для спрощення комунікації створили сайт, де висвітлюють діяльність центру, основні та типові питання, а також роз'яснення дій у тих чи інших ситуаціях. Щотижнево ми анонсуємо і викладаємо постійно у новинах інформацію, як працює наш центр, які питання висвітлюються, які семінари обговорюються, хто брав участь, основних лекторів. Звичайно, наш є на сайті зауважені представники, зазначені представники цього кол-центру нашого. Центр функціонує на базі юридичного факультету в Ужгороді. Звернення можна подати не тільки на сайті, а й надіслати на електронну пошту. У онлайн-форматі будь-хто зможе підключитися і отримати рекомендації, прослухати записи семінарів, отримати консультації тощо.